50 км на годину. Я думаю, кожен автомобіліст знає, чого стосується ця цифра. Ми вирішили запитати у миколаївців, як вони відносяться і яке у них ставлення до цього нового законопроекту. Вже 2 тижні, як в Україні діє нове правило, швидкість руху автотранспорту в населених пунктах обмежена 50 кілометрами на годину. Новий день вирішив поцікавитися, як до такого нововведення ставляться миколаївські водії та чи дотримуються швидкісного режиму на дорогах. Взагалі в Європі такі стандарти, 50 кілометрів городський режим і плюс перевищення в 10 кілометрів можна, це європейський режим. То я считаю, правильно, чем раньше было сделано плюс 20 километров, водители не смотрели на это, и скоростной режим был 70 километров, 80 километров, это никто не замечал. А в Европе так все, 40-50 плюс-минус 10 км. А ось в дотримання таких правил нашим мешканцям віриться мало. У нас людей только штрафы останавливают, честно. Ну, добре відносяться. А чому? Ну, тому що якраз наші діти бігають, вони підуть в школу наші діти, почнеться навчальний рік. І щоб діти нормально переходили дорогу. Зараз чоловік автівкою не користується, але раніше їздив значно швидше, ніж дозволяють нинішні нормативи. Ну, зараз це за люди, що торопляться. Мало часу для вирішення проблем. Уменьшиться кількість аварій і нарушень. Звісно, положительно к этому относимся, но все должно быть приведено в соответствие и дорожные правила, и готовность водителей, поэтому очень надеемся, что это будет реализовано на практике соответственно. Тож, загалом до нововведень миколаївці ставляться позитивно, але в реалізацію правил дорожнього руху на належному рівні жителям нашого міста віриться не дуже. Детальніше про нововведення для водіїв та пішоходів розкаже ранковий гість. Так, дійсно, наш ранковий гість вже у студії Нового дня і готовий відповісти на усі питання, які нас турбують. До студії Нового дня завітав Віталій Душко, спікер патрульної поліції міста Миколаєва. Вітаємо вас. Доброго ранку. В першу чергу я пропоную трошки обговорити те, що сказали нам наші миколаївці. В першу чергу про те, що вони начебто і згодні з тим, що це не перевищення 50 км на годину, є позитивною зміною, але не дуже вірять у те, що будуть дотримуватись до цього водії. Ну, дивіться, наразі на даний час, з 1 січня, внесені зміни Кабінетом міністрів України тільки до правил дорожнього руху України. Тобто внесені зміни, що касається перевищення швидкості в межах міста. Тобто в місті зараз, згідно правил дорожнього руху України, максимальна дозволена швидкість – це 50 км на годину. Не 60, як було раніше, а 50. Наразі, на даний час, це всі зміни, які зараз є в законодавстві. Ті штрафи, які, ну, за які зараз іде мова, тобто повищення штрафів – це все знаходиться на розгляді у Верховній Раді, тому що це є зміни до закону, до законів України. Там великий пакет змін, там все, що касається і штрафів, підвищення суми штрафів, і посилення відповідальності, вилучення водійського посвідчення тощо. Також на розгляді у Верховної Ради зараз знаходяться ті прилади, якими будуть користуватися патрульні для вимірювання швидкості. Ось щодо необхідності саме цих приладів, наскільки ми розуміємо, без них зараз довести те, що людина порушила правила, неможливо. Так, так, звичайно. Нам в нашій роботі потрібно довести водію, що він порушив. А без таких приладів, на жаль, це нереально.
Але поділіться секретом, як наразі працює патрульна служба, тому що якось довести це водію ви не можете, але все рівно ви стоїте на стражі збереження правил дорожнього руху, на стражі попередження дорожньо-транспортних пригод. Дивіться, наразі проконтролювати повній мірі швидкісний режим ми не в змозі, але ведемо з водіями профілактичні бесіди, що касається перевищення швидкості, звертаємося до них через ЗМІ, через інтернет, тощо. Наразі діємо поки що так. На вашу думку, чи всі водії сприйняли дійсно як правило те, що тепер у межах міста вони не перевищують цей швидкісний режим? Чи дійсно практика доводить, що мало хто до цього прислухається, поки немає саме покарання і відповідальності? Я сам як водій можу сказати, що з нового року ситуація на дорогах, як по мене, стала трошки краще. Тобто водій може то, що деякі ЗМІ поширили, що вже діють штрафи, може це спонукало водіїв менш порушувати. Але ситуація, деякі свідомі водії дійсно їздять 50 км на годину, виконують вимоги усіх дорожніх знаків. Я так розумію, наразі саме присутність патрульної служби на дорогах і є тим застереженням. Коли водії бачать патрульних, вони хоча б намагаються дотримуватись цього швидкісного режиму? Коли бачать, так. Тобто, чим більше буде патрульних, тим безпечніше буде на дорогах? Так. Наших телеглядачів також турбує зараз ситуація на дорогах. Чи дійсно стало краще, чи стало менше дорожньо-транспортних пригод, ось, наприклад, у цей період часу якийсь нового року, чи можемо ми спати спокійно і спокійно переходити дороги, знаючи, що дійсно вже не буде таких шумахерів на наших автошляхах? З 1 січня резонансних ДТП, наскільки я пам'ятаю, в Миколаєві не було. Зараз дуже погана погода, погодні умови, тому зараз буде підвищення. Ось щодо саме погіршення погодних умов, чи є у вас якісь поради для автомобілістів, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод? Що може порадити патрульна служба, патрульна поліція Миколаєва? Хотілося б звернутися до водіїв. У разі погіршення погодних умов будьте уважними, не перевищуйте швидкісний режим, уникайте різких маневрів, будьте обачними, поступайте з дорогою, навіть якщо ситуації різні бувають, дорога не одна, а нас на ній багато. У разі снігопадів, будь ласка, не залишайте свої автівки на узбіччях, де може затруднити рух снігоприбиральної техніки. І до пішоходів, будь ласка, в разі негоди гальмівний путь автомобіля збільшується у декілька разів. Будьте уважними при переході дороги, дивіться по сторонам та у разі чого надавайте перевагу автомобілям, їм зупинитися набагато важче по гололіду, ніж вам. Ось саме дякую. Щодо пішоходів, хочеться трошки сказати про те, що зараз, знаючи про цей закон, про те, що немає перевищити швидкісний режим 50 км на годину, люди можуть трошки розслабитись і забути про те, що все ж таки ті, хто порушує закон, також вони існують на наших дорогах. Чому не варто розслаблятися і на що варто звертати увагу, коли ти переходиш дорогу, у чому небезпека для пішохода? Дивіться, в першу чергу небезпека для пішохода – це автомобіль. Тому що це людський фактор, ситуації можуть бути різними, і
перехід дороги по пішохідному переходу, він дає перевагу перед водіями. Але в правилах дорожнього руху чітко прописано, що пішохід перед початком маневру свого повинен подивитися по сторонам та убедитися в безпеці свого маневру. Тобто сподіватись на те, що я зараз іду по пішохідному переходу і мені нічого не загрожує, не варто. Варто завжди бути на варті. Так, звичайно, потрібно навіть по пішохідному переходу подивитись по сторонам, подивитись на всебіч і тільки тоді переходити. І бажано не користуватися мобільними телефонами при переході дорожнього. І під час переходу дороги забути про навушники, які також... Так, і капюшони. Хочеться повернутися ще раз до законопроекту, те, чого так бояться наші водії, підвищення штрафів, але хочеться запитати, що саме гарного і дійсно корисного надасть патрульній поліції прийняття цих законів, законопроекту? Там не один законопроект, там цілий пакет змін. Там буде, планують ввести ще декілька пунктів про зупинку транспортного засобу, планують ввести зупинку транспортного засобу з метою перевірки на стан алкогольного сп'яніння чи будь-якого сп'яніння водія. Ну, це значно підвищить качество роботи. Що ж, ми дійсно сподіваємось, що із прийняттям усіх поправок, із розумінням саме водіїв про те, що вони відповідальні не тільки за своє життя, а й життя тих, хто їх оточує і поза межами їх автомобілю, дійсно стане безпечніше на наших автошляхах. І від вас хочеться невеличке звернення до наших автомобілістів щодо неперевищення швидкості, що патрульна поліція нашого міста – ви, можна сказати, не тільки як страж на варті нашої безпеки, а й друг наших автомобілістів, який допомагає їм притримуватись правил. Що ви їм можете порадити і що побажати? Ну, побажати хотілося ровних шляхів та повних баків пального. А від патрульної поліції будьте взаємовічливими. І тоді на наших шляхах буде гаразд краще їздити і жити в цьому місті. Дякую. Дякую вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня сьогодні завітав спікер патрульної поліції міста Миколаєва Віталій Душко.